За останній тиждень захворіло 644 особи, в тому числі 31 дитина. Одужало за останній тиждень 1220 пацієнтів, в тому числі 17 дітей. За останню добу в Одесі захворіло 102 особи, в тому числі 8 дітей. На теперішній час хворіє 5468 осіб, з яких 99 – діти. Амбулаторно лікуються 5253 особи, в тому числі 85 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 215 пацієнтів, в тому числі 14 дітей. Станом на 31 грудня до Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради надійшла інформація з Одеського обласного лабораторного центру про виявлений в приватній лабораторії при ПЛР-дослідженні випадок захворювання на COVID-19, що відповідає штаму Омікрон. Це громадянин України, який працює за кордоном та разом з сім'єю прибув до Одеси. Сім'я почуває собі добре, в госпіталізації не потребує і спостерігається приватною клінікою та приватною лабораторією. Зараз в лікарняних закладах міста Одеси в наявності всі необхідні ліки для лікування хворих на COVID-19, в тому числі Актемра, Ремдесівір та Біовен. Наразі продовжується вакцинація населення від COVID-19. Зараз вакцинальну кампанію місто Одеси забезпечує 22 стаціонарних тимчасових пункта щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації. Пункти масової вакцинації працюють щодня. Середня кількість вакцинованих за добу складає біля 4 тисяч. Вакцинація проводиться на вибір вакциною чотирма вакцинами – CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Вакцини є в наявності в достатній кількості. Станом на 10 січня проведено 933063 вакцинації. Другу дозу отримали 473247 осіб, тобто повний курс вакцинації. Мобільними пунктами зроблено 3953 щеплення, в трамваї 2047 щеплень, в автобусі 1906. З 6 січня розпочата вакцинація третьою та бустерною дозою вакцини, тобто ревакцинація, згідно наказу міністра охорони здоров'я від 6 січня 2022 року. Бустерну дозу можуть отримати всі пацієнти, всі люди старше 18 років. Бустерна доза проводиться через від 6 до 9 місяців після проведення повної дози вакцинації. В Одесі станом на 10 січня вже зроблено 262 дози, 30 бустерної дози вакцинації. Бустерну дозу вакцинації за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я проводиться вакцинами МРНК, тобто Moderna або Pfizer. Після введення бустерної дози можна буде отримати новий ковід-сертифікат. Він діятиме 270 діб з дати третього щеплення. Згенерувати його можна буде в дії орієнтовно наприкінці січня 2022 року. До того часу чинним діє сертифікат про попередню повну вакцинацію. Крім того, проводиться додаткова вакцинація. Додаткова вакцинація проводиться тим пацієнтам, в яких сформована або низький рівень імунітету, або не сформувався імунітет після повної дози вакцинації. Додаткову дозу отримують пацієнти після 28-го дня, після повної дози вакцинації до 3 місяців. Бустерну дозу після додаткової вакцинації можна отримати від 3 до 6 місяців.